Інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. В зоні розведення на сході України бойовики пішли в наступ. Війна триває. Чи є сенс після цього говорити про нові ділянки розведення? І чи є сенс нормандській зустрічі, яка має відбутися вже за місяць? Про це будемо говорити з нашим гостем. Юрій Підлісний, завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету, гість нашої студії. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго дня. Зараз ми переживаємо такі найбільш трагічні, напевно, дні в історії України. Згадуємо розстріли на Майдані, і сьогодні зранку знову така ситуація, знову такі новини. Фактично, бойовики пішли в наступ вже на цих ділянках, де ми відвели свої війська, так, і намагалися захопити наші території. Ну, на жаль, це є прикра реальність війни. І це є типова поведінка агресора. І мені здається, що для Зеленського це є точка, де він би мав прозріти остаточно. Все, що вартують слова Російської Федерації на будь-яких переговорах. Ніяке розведення сил, ніякі поступки для Росії не мають значення. В них є своя стратегія відновлення імперії, і їм і байдуже, яке прізвище президента, що, про що вони домовляються в Мюнхені, в Нормандії, неважно де. Для них Україна не повинна існувати. І Зеленський, якщо він реально хоче бути президентом України не тільки де-юре, а ще й де-факто, він повинен зрозуміти, що з Росією домовлятися немає про що. Угу. Зараз нас наближають до цього наступного етапу переговорів в нормандському форматі, так? Вони навесні мали відбутися. Як би зараз мав діяти президент Зеленський? Чи мав би ігнорувати цю зустріч, взагалі не летіти до Парижу? Мені здається, що цю зустріч буде ігнорувати в першу чергу Путін. Він вже виставив умови про те, що має відбутися, для того, щоб царство ізволів приїхати і порозмовляти з Зеленським. Отже, поведінка Зеленського має бути дуже проста. Він повинен згадати, що віра, армія, мова – це те, що будує українську Україну, яка не допустить, саме така Україна не допустить відновлення імперії. І відповідно для Зеленського зараз потрібно дуже чітко зрозуміти. Не ми повинні йти на поступки, ми повинні далі йти своїм шляхом. Наш шлях є правильний, ми повертаємося в Європу, в якій ми були історично завжди. І все, що відбулося сьогодні в досвіта, це просто Росія показує: українці, ви не потрібні на цьому світі. Нам потрібна ваша територія, і нам потрібні у вигляді підданих, які будуть виконувати імперську волю. Чи нас влаштовує така доля? Ні. Чи президент це розуміє? Я маю надію, що він розуміє це. Потрібно тільки, щоб він мав політичну волю розвернути свою політику в тому напрямку, в якому вона потрібна для України. Натомість, пане Юрію, Зеленський сказав в Мюнхені, що в своїй голові вже війну завершив, що в його ментальності, в його свідомості війна завершена. Але реально війна триває і, ну, бачите, справді так, дуже підступно діє ворог. Вони атакують з тих ділянок, де ми відійшли. Якщо Зеленський у своїй уяві, в своїй голові завершив війну, а війна триває, то він вже програв. І тепер питання є, чи це людина просто з ілюзіями, чи це ворог? І мали ми Мюнхенську безпекову конференцію, де для всіх, для української делегації, для українських політиків було шоком побачити на сайті цей так званий мирний план щодо України. Так вже обізвали експерти 12 пунктів Путіна. Маємо відеосюжет, власне, про підсумки Мюнхенської конференції. Зараз будемо про це говорити. Україна повинна дякувати, що Мюнхенську безпекову конференцію відвідав не тільки чинний, а й попередній президент країни. Петро Порошенко зірвав план Кремля, який у перший же ж день саміту закинув скандальний план під назвою «12 кроків до миру на Донбасі». В ситуацію миттєво втрутилася українська делегація на чолі з п'ятим президентом України. І цей ганебний документ прибрали з програми конференції. Цей план виведення Росії з-під санкцій, з-під санкційного режиму. Цей план передачі Росії ключа для України від НАТО. Це ми в неї по цьому плану маємо питати дозвол. Більше того, вони пішли далі і сказали на те, що і питання самоідентифікації українців має вирішуватися Росією. З
Цей химерний папірець змушував нас переписати власну історію, культуру і ідентичність під диктовку Росії. Це план, виконання якого фактично призвело би до повної втрати Україною суверенітету, перетворення її на провінцію Російської імперії. Президент Зеленський під час свого виступу наступного дня жодним словом не обмовився про путінську провокацію. Говорив про вибори в ОРДЛО, діалог з Росією, розведення військ і навіть про серіал «Санта-Барбару». Не зовсім коректно говорити «війна в Україні». Це, я знаю, це війна в Європі. І вона разом з анексією Криму вже триває стільки, як Друга світова війна, уявіть собі. Зеленський розповідав про війну, але не сказав, хто почав її, не назвав Росію агресором. Хоча навіть друзі з-за океану не бояться називати речі своїми іменами. Сполучені Штати озброюють Україну, щоб допомогти цій сміливій державі захистити себе від агресії Росії. Держава смілива завдяки армії, волонтерам і добровольцям. Проте на міжнародній арені останнім часом суттєво втратила через постійні спроби загравання із Кремлем. Ми сьогодні домовляємося з Путіним, завтра ми їдемо в зовсім іншу сторону. Ми попадаємо в різноманітні скандали. Я маю на увазі як Україна, тому що президент Зеленський є главою української держави. Попадаємо в різноманітні скандали з президентом Сполучених Штатів Америки. І оця вся абракадабра, вона дуже шкодить українській державі. Позиція Росії посилюється, бо змінилася риторика України. Але дипломатична боротьба триває. На Мюнхенському саміті її рупором став Петро Порошенко, який за 2 доби провів понад 30 зустрічей із лідерами держав, політиками та урядовцями. Зараз давати задню для того, щоб не дратувати Путіна, це шлях в нікуди. Якщо ви зазирнете в очі Путіна, ви там точно не побачите миру. Ви там побачите ненависть по відношенню до України. З московською заразою можна боротися лише з позиції сили. П'ятий президент України наголосив на необхідності продовження санкцій проти держави-агресора, запровадження миротворчої місії ООН на всій тимчасово окупованій території Донбасу та якнайшвидшій євроатлантичній інтеграції України. Наші міжнародні партнери виходять із своїх національних інтересів. А наше завдання – переконати, що коли Україна захищає свій суверенітет, вона захищає не тільки Україну, але всю Європу і весь світ. Коли Україна захищає свій суверенітет, вона також захищає і свободу, і демократію в усьому світі. І підтримка України – це є виходить з національних інтересів кожної держави. Для створення зони безпеки в Європі Україна якомога швидше має стати членом НАТО. Переглянули ми відеосюжет. Пане Юрію, стосовно Мюнхенської безпекової конференції, ви висловили вже думку так в соціальних мережах про те, що вона перетворилася фактично на мюнхенську змову за аналогом 38-го року. Що ви мали на увазі? Гітлер у 38-му році вимагав від європейської спільноти те саме, що зараз Путін вимагає від європейської спільноти. І якщо Гітлер після Мюнхена отримав Нюрнберг, я маю надію, що Росія так само отримає Нюрнберг свій за це. А те, що оці 12 пунктів, які з'явилися, це очевидний російський план. Я думаю, що він скорше всього писався в європейських столицях, але під диктовку саме Кремля. Я особисто спілкувався з різними академічними, політичними колами Євросоюзу, маю нагоду таких спілкувань. Я бачив 36 пунктів, не ті, які стосуються в даному випадку мюнхенських пунктів, але які розробляються в різних аналітичних центрах, серед академічних кіл, серед політичних кіл. І вони якимось чином дуже дивно співпадають з тим, що ми бачимо у тих 12 пунктах. Там є, наприклад, подача води в Крим в обмін на... В одному варіанті є обмін на те, що Росія забере свої ракети з Криму. Не йдеться про повернення нам Криму чи ще щось, а просто-напросто Росія забере свої ракети. Чому? Тому що ракети в Криму – це приблизно на 250-300 кілометрів ближче до Євросоюзу з півдня. Росія має з півночі, тепер з півдня вона більшу територію накриває своїми ракетами Європейського Союзу. То Європейський Союз думає в першу чергу про себе. І вони домовляються з Росією. А що, як ми переконаємо Україну дати Дніпровську воду в Крим? Чи ви заберете ці ракети? Чи ви демілітаризуєте? Вже мова не йде про те.
Очевидно, риторика є, що Крим український, тому санкції є, все це правда. Але зроблений перший крок. В іншому варіанті, ви дайте воду, а ми поговоримо з Росією, щоб вони, можливо, зменшили ескалацію на Донбасі. Тобто, іде торгівля про нас, без нас. Так само там я бачив, що от для того, щоб сформувати в майбутньому мир між Росією і Україною, можливо, варто в гуманітарному напрямку спробувати спільно написати українську історію. Українську ідентичність сформувати мають не українці. Мене це найбільше вразило. Тобто, а чому вони почали так говорити? Ну, бо риторика Зеленського є зовсім інакша. Він або в ілюзіях думає, що можна з Путіним про щось домовитися, ну або, як кажу, це треба вже думати, заради чого він це робить. Тобто погляди Європи на Україну і на українців зараз міняються відповідно до того, як себе веде Зеленський. Абсолютно. Чому вони мають страждати, а якщо Україна себе поводить не так, як вони себе поводять? Тобто, якщо ти йдеш на розмови з Путіним, тобто, якщо ти десь передбачаєш навіть таку ймовірність, що буде там, скажімо, спільне патрулювання, то ти легітимізуєш тих, які на тебе напали. Ну, зовнішній тиск на Росію повинен зберігатися. Коаліція, яка ввела санкції, повинна зберегтися. Але для цього Зеленський повинен змінити свою політику зовсім. Пане Юрію, і чи це свідчить також про нашу слабку дипломатію зараз на європейському фронті? Про такі от наша дипломатія не є слабкою. Просто президент зі своїм офісом усунули дипломатію від вирішення питань. Згадаємо питання зразу після інавгурації. Були можливості на американському напрямку щось реалізувати? Ні, наших дипломатів відсунули. Потім підготовка до нормандського саміту. Дипломати усунуті. Я не знаю, наскільки є самостійний Пристайко. Не можу зрозуміти багатьох речей. Але воно виглядає так, що оточення Зеленського пробує проводити дипломатичну політику. Я розумію, що президент відповідальний за міжнародні відносини України. Він формує міжнародну політику. Але, перепрошую, є кадрові дипломати, які виховувалися впродовж вже кількох десятиліть. До них треба прислухатися. Змінюється вектор політичного дискурсу стосовно України. І це йде від Офісу президента. Дивіться, Україна, вона якось так, як за Кучми було, знаєте, Кучма... Ми трошки підемо на схід, трошки підемо на захід, трошки тут собі, в собі поваримося. Але Кучма вмів маніпулювати. Він був досвідчений апаратник. І зрештою ми догрались до того, що ми отримали дуже погану ситуацію. Ми за Кучми отримали і олігархат, і відомо яку приватизацію всього, і посилення відомо яких олігархів ми по прізвищах все знаємо. Але він вмів десь там балансувати якось в міжнародному плані. Але це з нами зіграло злий жарт, тому що це балансування в нікуди привело все-таки до тих подій, які ми маємо, і анексію Криму, і війну на Донбасі. Ну, невідомо, чи Зеленський з командою, які поїхали на Мінську конференцію, вони би побачили, власне, цей план, цих 12 пунктів Путіна. Так, команда Порошенка це побачила і забили на сполох тоді. Але що цікаво, що як тільки наша делегація поїхала, знову на сайті з'явився цей самий план. Тобто Росія має якесь сильне лобі в Європі, так? Дуже це лобі називається бізнес. Тобто, якщо що робила завжди Росія, яким чином вона корумпує? Вона дає можливість заробляти на вуглеводнях. Але в обмін вона хоче лояльності. Дивіться, багато наших багатіїв, вони зробили свої статки на російському газі, на російській нафті, в обмін на лояльність, що Україна буде прикріплена до Росії. Тобто вони таким чином купують еліту, яка буде вести проросійську політику. А Росії по великому байдуже, чи вони мають маріонетковий режим в Україні, чи вони повністю контролюють Україну. Їм важливо, щоб в Україні відбувалось те, що вони хочуть. Все. А найбільша для них загроза – це українська ідентичність, це мова, віра і українська армія. Це для них великі загрози. Очевидно, що російська армія суттєво сильніша і по озброєннях, і по кількості, і по багатьох параметрах. Але не розуміють, що Україна зараз з армією, при Порошенку відродилася армія, що це буде дуже дорого коштувати. Можливо, і не варто починати широкомасштабні дії. Але ось такі, як сьогодні в досвіта було, це знову ж таки робити певний неспокій. І ще одна річ. Показати Україні, що дивіться, ваш президент нікчема.
Це заганяння Зеленського в пастку. Так як загнали Януковича в пастку, домовились з ним, що він не підписує угоду про асоціацію взамін за 3 мільярди доларів, чи скільки йому там пообіцяли. Це саму, таку саму пастку, тільки з іншими якимись нюансами готують для Зеленського. І тут неважливо, як прізвище президента, головне, що президента, інституцію українську, тобто цілу державу в такий спосіб заганяють в пастку. Чи розуміє Зеленський, що його заганяють в пастку, і чи розуміє він свої заяви, коли говорить про те, що він восени хоче провести місцеві вибори на окупованих територіях? Як взагалі ви розцінюєте от таку ідею, так, провести між тими бойовиками якісь місцеві вибори? Я навіть не уявляю, як би це дивіться, мало давайте вибори. Подивимося, вийдемо поза матрицю цього питання. Подивимося на територію Донбасу і окупованого, анексованого Криму. Адже якщо ми проводимо вибори, не тільки там, на Донбасі, в Криму теж, про Крим вже, здається, мова не йде. Таке враження, погодилися вже, забули за Крим. Ага. Перша проблема з виборами місцевими. Друга проблема з місцевими виборами впродовж цілої незалежності. І Кравчук, і Кучма, Ющенко ні, але теж частково, Янукович повністю занедбали інформаційне поле на сході України. Навіть якщо ми подивимося не тільки на схід України чи південь України, подивимося по периметру прикордонні райони. Навіть в нас тут, ви у Мостиськах краще ловили польське радіо і польське телебачення, ніж українське радіо, українське телебачення. Тобто інформаційне поле занедбувалося з різних причин. Відповідно, агітація, пропаганда, дезінформація, вона формувала ментальність людей. Особливо там, де зараз війна є. 6 років вже, на початку березня буде 6 років, як триває війна. Ці люди опрацьовувалися черговою порцією брутальної пропаганди. І тепер дозволити провести вибори за українським законодавством навіть. Як це буде виглядати? Ні, ми повинні інакше поступити. Вибори місцеві, парламентські, можуть бути, чи президентські, на тій території, після того, як ми подолаємо оце інформаційне, отой інформаційний вакуум, який там був, а вірніше, не вакуум, а дуже конкретна пропаганда. Давайте чесно скажемо, а давайте тепер 6 років люди побудуть в інформаційному полі Києва, щоб все поміняти. І після того, як вони тих 6 років чергових, а ліпше може і 10 років, побудуть в інформаційному полі, зможуть переосмислити ті події, які зараз відбуваються, от тоді ми їх можемо допустити до виборів. А інакше вибори означають одну єдину річ – узаконення бандитів, які взяли зброю і виступили проти України. Тобто визнати тих, які вбивали мирне населення, вбивали наших військових, волонтерів, добровольців, визнати їх легітимною владою. За що ж тоді вони кров проливали? Тоді це друга Абхазія в Україні буде створена. Я навіть не знаю, як це назвати. Це просто нонсенс. Це, хтось вже сказав, це не приєднання назад Донбасу до України, це пришпилення України до Донбасу. Або України до Росії. Або України до Росії. Тобто для Путіна він не хоче це годувати. Це дуже дорого коштує. Там знищена інфраструктура, там стара промисловість, там люди, яким потрібно давати пенсію, бо дуже багато людей виїхало молодих працюючих. Відновлювати всю інфраструктуру, йому цього не потрібно. Це дуже дорого. Він хоче нам віддати, але з умовою, що він далі контролює цю територію через узаконених своїх бойовиків. Якщо восени місцеві вибори такі відбудуться, не знаю, чи будуть вони в Ордло, я собі це слабо уявляю, тому що ватажки збройних формувань бандитських сказали, що вони навіть не планують приєднюватися до України. Вони хочуть зберегти свої ЛНР, ДНР, і очевидно, що війна там так легко не закінчиться. Але все ж таки вибори місцеві будуть восени, так? Принаймні, нам їх прогнозують, по Конституції України вони мають відбутися восени. В умовах незавершеної децентралізації в Україні. Що це буде, пане Юрію? Як на Львівщині, тут у Львові може виглядати ситуація? Це є складне питання. В принципі, дуже багато вже ОТГ створено. Нам потрібно ще перейти від районів до округів.
У нас начебто намічається при округах і при областях виконкоми. Мають з'явитися префекти. Там треба міняти цілу низку законів. Міста хочуть забрати, так? Жовкву міста хочуть віддавати. Отже, виникає маса питань. Ну, теоретично у нас ще є час. Їхній турборежим дозволяє це зробити. Наскільки це якісно буде зроблено в турборежимі, ну, побачимо. Але час ще, в принципі, є. Бо партії діють. Багато хто має, по суті, готові, їх тільки треба розгорнути штаби. Багато вже має своїх кандидатів на мери, в місцеві органи. Я вам спілкуюсь трошки з партійними лідерами тут на Львівщині. Я бачу, що вони роблять. Тобто вони плюс-мінус вже готові. Вони тільки чекають, що там зміниться. Це я з тим не бачу проблем. Будуть ускладнення якісь, але я думаю, що вони їх подолають. Питання, наскільки якісні будуть ці зміни. Там ж треба розподілити повністю повноваження і дуже правильно розподілити. Це і заторкає і бюджет, і адміністративні функції, і, ну, багато речей. І чи не буде це намаганням чинної влади закріпити, наприклад, свою політичну кон'юнктуру на Львівщині і в самому місті Львові? Я думаю, що, бачите, вони хотіли робити дострокові вибори. Взагалі робити дострокові вибори. З огляду на те, що не довершена та децентралізація. А децентралізація ще буде тривати і тривати. Поляки довго ту децентралізацію проводили. Вони не мають достатньо своїх кадрів. Адже, ну, зібрати якісну команду – це не так легко. А те, що ми бачимо в них на рівні парламенту, якщо вони на рівні парламенту не мають команди, то на місцях, ну, це теж така команда, яка собі буде свої якісь речі вирішувати. Крім того, мусимо зрозуміти, що на відміну від парламентських чи президентських виборів, місцеві вибори – це дуже і дуже конкретно про господарку. Ну і на тлі всього, що зараз відбувається в країні, рейтинги падають в чинної влади, і це теж, можливо, їх мотивує так швидко робити ці місцеві вибори. Ну, побачимо, як воно буде. Пане Юрію, я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Юрій Підлісний, завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету. Гість нашої студії – це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.